Після того, як «Укроборонпром» опублікував плани щодо завершення розробки українського ударного безпілотника, в соціальній мережі Facebook розгорівся скандал. Український політолог Юрій Романенко публічно засудив роботу національної компанії та її очільника. Покажіть конкретні бойові дрони та куди вони пішли. Казки білого бичка про те, що ти щось робиш, може в ОП проканають, але людей на фронті і просто цивільних вони реально втомили. Атаки мопедами не агонія, це реальність, через яку гинуть люди. Ви навіть такі мопеди серіями в сотні одиниць не можете зробити, некомпетентні конструктори хи**і. Тому починаєте відразу шукати, де відпиляти бабло. Гусєв сьогодні – це найбільш зневажена в оборонному секторі людина, тому що плутається у всіх під ногами, ні на що не здатен організувати, тільки заважає. Питання, чи ми точно націлені виграти війну з такими кадрами? Пан Юрій переконує, на державному рівні потрібно дозволити приватним підприємствам створювати виробництво ударних дронів. За його словами, це дозволило би від початку вторгнення російської агресії вже мати використовувати національну зброю. Я сам готовий зібрати мільйони доларів під таке виробництво, тому що я хочу бачити не байки Гусєва на 8-му місяці війни, що ось-ось буде створено чергову вундервафлю, а конкретику. Найкраще без Гусєва із радикальною реформою ВПК та Укроборонпрома, який за розумом потрібно давно закрити за профнепридатність та паразитизм.